Добре, дорогі брати, ми хотіли б трошки більше поговорити про менеджмент часу. Брати, але перед цим оголошення. Хто ще не зареєструвався? Будь ласка, підійміть руки. Хто ще не зареєструвався? Бо сестра попередила, що якщо не зареєструвалися, копитних не буде. Please don't register. Будь ласка, не реєструйтеся. Тоді нам не треба буде оплачувати вам транспорт. So if you don't want money, гроші не хочете? Don't не реєструйтеся. Okay, don't register. Не треба реєструватися. All right, thank you. Maybe you've heard some church leaders, some spiritual workers that are tired. Може, ви чули про таких от духовних працівників, керівників церкви, які втомилися? Maybe you know even some of them that have quit. Може, навіть когось знаєте, хто взагалі кинули справу? Okay. After all, there's lots of nicer jobs, easier jobs. Врешті-решт, є ж багато робот, гарніші роботи, легші. Burning out. Вигорання. Who thinks that is God's desire for his workers? Хто думає, що це Божий задум для своїх працівників? Щоб згоріти, вигоріти. Burning out. І кинути все. Хто думає, що це Божий задум? Може, у Бога кращий план був? What about tithing our time? А як щодо того, щоб давати десятину нашого часу? I want to show you some Bible verses. Я хочу показати вам деякі вірші з Біблії. That God gives to us. Які Бог нам дає. To be kings. Для того, щоб ми були царями, королями. To enjoy his special care and riches. Щоб ми насолоджувалися його особливою опікою і багатством, яке він нам дає. Фізичне відновлення, розумове, емоційне відновлення, чисте сумління і чудове, свободне серце. Я хочу поговорити з вами про те, щоб відпочивати один день кожного тижня. I want to talk to you about becoming whole. Я хочу поговорити з вами про те, як стати святими. I want to talk to you about being renewed. Я хочу поговорити з вами про оновлення. God rested on the seventh day. Бог на сьомий день спочивав. If we don't take a rest, якщо ми не відпочиваємо, не беремо дня відпочинку, we say, тоді ми кажемо, and maybe you have said, може ви сказали, I'm better than God. Я кращий за Бога. I don't need to rest. Мені відпочивати не треба. Yeah, poor God, he rested. Ну, бідний Бог, він відпочивав. Okay. I'm strong. А я ж сильний, я молодий. To be done. Є робота. I need to do evangelism. Треба займатися благовістям, пожинати чоловіків. I don't need to rest. Мені відпочивати не треба. And you know something? Знаєте що? You are saying the same thing that unbelieving businessmen are saying. Ви говорите те саме, що говорять невіруючі бізнесмени. I'm strong, I have energy. Я сильний, в мене енергія є. I want to work more, I want to get more money. Я хочу більше працювати, більше гроші. Never have any time for the wife, never be home. Часу на дружину ніколи немає, вдома ніколи немає. The result? І результат. Divorce. Розлучення. Family's ruined. Сім'я розвалена. I have never met a pastor or a leader. Я ще ніколи не зустрічав ані пастора, ані церковного лідера, який не хотів би бути святим. If you don't want to be holy, якщо ви не хочете бути святими, this is a good break time. Тоді це гарний час для перерви. Just go somewhere, play with your mobile telephone. Підіть на мобілках, погуляйтеся. I've never met anybody. Я ніколи не зустрічав нікого, хто не хотів би бути святим. Вчора я бачив, як деякі люди тут використовують свої мобільні телефони. Цей ранок я бачив, як деякі брати використовують тут мобільні телефони. Ми не використовуємо мобільних телефонів у Божому святилищі, коли до нас говорить Бог.
It shows that you are a slave. Це показує, що ви є рабами, в'язнями. You need to have control of your mobile phone. Вам треба навчитися контролювати свої мобільні. Є перерва, є обід. That's plenty enough time. Достатньо часу. We all know and grieve over the trauma of carnal believers. Ми всі знаємо і ми всі скорбимо через оцю травму тілесного віруючого. People want to be holy. Люди хочуть бути святими. Being holy takes a responsibility. А святість несе з собою відповідальність. It takes obedience. Несе з собою послуг. You need to follow God's plan. Треба слідувати Божому плану. God has a schedule. У Бога є свій розклад. Maybe you don't have one. Може, у вас немає? Oh, yeah, you have someone in your back of your head. Ні, там десь на потилиці то є. It's probably going to get dark tonight. Сьогодні, скоріше за все, стемніє. Завтра, скоріше за все, сонце стане. That's not a plan. Це не план. When did Jesus die on the cross? Коли Ісус помер на хресті? 2 days too late, right? На 2 дні пізніше, чим треба. Did he die on the cross 3 hours too early? Чи може на 3 години раніше, чим треба помер? It says in the fullness of time. Сказано, коли прийшла повнота часу. In the completeness of time. Коли час звершився в точний, нужний момент. So God is very concerned. Тож Бог дуже занепокоєний detailed management of деталями управління нашим часом. One thing that almost none of our church leaders remember. Одна річ, яку майже ніхто з наших церковних керівників не пам'ятає. God wants to make us holy. Це те, що Бог хоче зробити нас святими. Бог чекає, щоб робити нас святими. God has a plan. У Бога є план, щоб зробити нас святими. Many of us think holiness is difficult. І багато з нас думають, ні, святість, це важко. You must do that. Треба робити оте, робити оте, не робити отакого. Okay. Не робити оцього. В вечері, щоб брав участь. Щоб щось не робив. І ми стараємося. І стараємося. І знову у нас поразка. Ask any church member. Ви запитайте любого члена церкви. Yeah, I keep failing. Я постійно зазнаю поразку. But God has said many times. Але Бог сказав часто. I will make you holy. Я робитиму тебе святим. I will make you holy. Я зроблю тебе святим. This is God's plan. Це Божий план. We read in Romans 8:28. Ми читаємо у посланні до Римлян 8:28. That all things work together for що good. Все працює для блага. Because God wants to conform us into the image of разом. Christ. Бо Бог хоче нас перетворити на образ Христа. Отака у нього мета. Exodus 31, verse 13. Книга Вихід 31:13. I want to make you holy. Я хочу зробити вас святими. Leviticus 20, verse 8. Левит, 20 розділ, 8 вірш. Я хочу зробити вас святими. Jesus emphasized a rest for our souls. Підкреслював відпочинок для наших душ. Even in the middle of busy time. Посеред загруженого часу. Check out Exodus 33, verse 14. Подивіться, Вихід 33:14. Okay. Don't work on Sunday during the harvest day. Не працюй в неділю серед жнив. Matthew 11:28. Матвія 11:28. Mark 6:31. Марка 6:31. Hebrews 4:1. Послання до євреїв 4:1. God wants to give us extra time. Бог хоче дати нам додатковий час. God has a definite desire. У Бога є однозначне бажання і однозначний план. So, is the next caption, the next title? Ось наступний заголовочок. Okay. So, this title is what is the secret so many spiritual leaders have missed? У чому ж полягає той секрет, та таємниця, яку упустили так багато керівників церков? God's system for holiness is extremely simple. Божа система святості дуже проста. I told you last night that я вчора вечором казав, things are simple.
Що у Бога все просто. Simple to understand. Просто для розуміння. Easy to do. Легко для виконання. Cost no money. І майже нічого не коштує. Local people have to do it. Місцеві люди мають це виконувати. This is the same here. Те ж саме тут. Okay. God's system for holiness. Божа система святості надзвичайно проста. Hear this. Ось вона. He says, if you give me time, даси мені час, I will give you holiness. Я дам тобі святість. If you give якщо me time, даси мені час, I will give you holiness. Я дам тобі святість. And what do we do? Що ми робимо? So, oh man, God, I'm so busy, I'm so busy, I'm so busy. Ні, Боже, я ж не стільки зайнятий. Я так зайнятий. Don't you know I'm working for you? Ти що не знаєш, я для тебе працюю. I'm reading my Bible, I'm praying, I'm doing Займаюся, Боже, і те, і все. I don't even have enough time. How can I give you some? Та у мене часу не вистачає. Як я тобі ще час дам? It's real simple. Дуже просто. If you give God time, якщо ви дасте Богові час, he will give you holiness. Він дасть вам святість. How much time does God need in order to give us holiness? Треба Богові для того, щоб дати нам святість. He says, він каже, tithe every seventh day. Давай десятину. Кожний сьомий день. And I will make you holy. І я зроблю тебе святим. It's throughout all the Bible. І це по всій Біблії. Many places in the Old Testament. У багатьох місцях Старого Заповіття. Також і Новому Заповіті. We all know about God's principle for money. Ми всі знаємо Божий принцип стосовно грошей. Giving 10% first. Спочатку 10%. And trust him with the 90%. І ти довіряєшся йому в плані решти 90%. In the same way God has spoken. Бог сказав. Give one full day of rest. Давай один повний день відпочинку. І я благословлю тебе із подостатком в решту днів. We all know that our week begins with Monday. Ми всі знаємо, що у нас тиждень починається з понеділка. If you immigrate to America, якщо іммігруєте в Америку, the week doesn't begin with Monday. Там тиждень з понеділка не починається. It begins with Sunday. Там з неділі починається. It begins with Sunday. З неділі. God first. Спочатку Бог. It's a standard of American society. Це стандарт американського суспільства. Maybe the unbelievers don't like it. Може, невіруючим це і не подобається. Maybe the dirt people don't like it. Okay. Може, п'яним це не подобається, але воно є. Listen close. Послухайте уважно. It seems as if God blesses a man who works. Таке враження складається, що Бог благословляє чоловіка, який працює 6 днів тільки, and rests on the 7th day. І відпочиває на 7-й день. God blesses him with 8 days of success. Його Бог благословляє таким успіхом, як за 8 днів. Just forward in the Bible. Прослідіть у Біблії. And then the other way. І навпаки. Whereas a man who works 7 days, коли чоловік працює 7 днів, the Lord diminishes his results. Зменшує його результати. To equal only 5 days. Так, що вони еквівалентні тільки 5 дням. And some of you have experienced that. І хтось із вас таке переживав. Some of you have worked. Хтось із вас працював. А тоді, Боже, ну чого це ти не благословляєш? У нас результатів ніяких. And that was the problem. В цьому і проблема. We read in the prophets several places. Ми читаємо у пророків деяких місцях. God says, didn't you put money in your pocket? Бог каже, тоді ти кладеш гроші до кишені, приходиш додому, а тут гроші. Didn't you sow for a big harvest? Ти сіяв, щоб отримати гарні жнива. There's almost nothing. Прийшли жнива, адже нічого немає. І різні місця. All through the Old Testament. І по всьому старому заповіті. Different kinds of sin. Самі різні. They seem to culminate. They seem to collect. Схоже, збираються, знаходять свою кульмінацію у занечищенні суботнього дня. Lying, stealing, ревня, крадіжка, ревнощі, заздрощі. Все це схоже. Збиралося. Так, що ми крали we Бога. Ми крали Його час. Your life is not your life. Ваше життя, воно ж не ваше життя. Well, if it's your life, якщо ваше, тоді що? You would want to live 500 years, right? Ви ж захочете тоді 500 років прожити, так, Саша? But you can't do that. Але не можете. It's not your life.
Життя то не ваше. It's God's life. А Боже. You are simply a steward. А ви просто управитель, менеджер. And God wants you to manage. І Бог хоче, щоб ви управляли належним чином. God says the seventh day. Сьомий день. Is a sign that we are believers in the true God. Це ознака, що ми є віруючими у істинного Бога. Сьомий день був даний Божому народові. Як знак для невіруючих. The recurring principle is a seven-day principle and it's still valid today. Принцип, що повторюється, це принцип сьомого дня. І він і на сьогодні має цінність. This is not a legalistic event based on the Jewish word Sabbath. Це не законницька подія, яка базується на юдейському слові шабат. I know there, you know, the субботники and other people. Я знаю, є суботники, інші люди. I don't even believe that the Sabbath, the Saturday is the original Sabbath. Я взагалі навіть і не вірю, що субота, те, що ми сьогодні, як ми її розуміємо, що це взагалі той самий шабат, який у Святому Письмі. The Jewish calendar. Бо юдейський календар ротацію має відповідно до місячного циклу. Але принцип то залишається. Воно має бути нагадкою, що на першому місці має бути Бог. Бог на першому місці. It's a reminder to limit of our limitations. Це нагадка про наші обмеження. I'm not omniscient. I'm not strength. I don't have. Я не всезнаючий. Я не всемогутній. У мене немає сил. Even Christ would step back from ministry to rest. Христос. And God the Father відступав took the rest від служіння after the day of creation of the earth. Бог Отець відпочивав після створення землі. By withdrawing from our worldly activities. Коли ми відходимо від наших світських дій, від нашої світської занепокоєності, ми надаємо Богові пріоритет. Ми надаємо Богові пріоритет в плані виконання Його діла. Ісус, схоже, дуже ретельно слідував принципові сьомого дня. The things Jesus did on the Sabbath те, що Ісус робив у суботу, схоже, розкладалося на чотири категорії. One was a silencing of demonic spirit who told everybody that he is God. Одне, це коли він закривав рота демонічним духам, які ходили всім розказували про те, що від Бога. And that was not correct. Це було неправильно. So he stopped that. Він їх зупиняв. Another thing is he demonstrated examples of mercy. Він проявляв милість. Okay. Their system was, well, this is a holy day. Їх система була така: це святий день. Peter, you broke your arm. Петро, ти руку поламав. Well, that's too bad. Надто погано. It's a holy day. Це ж святий день. We don't want to do anything about it. Нічого робити не будемо. Okay. And that was wrong. А це неправильно. So he demonstrated examples of mercy. Приклад милосердя. So why don't you pray for Peter right now? Чому тобі не помолитися за Петра Грама зараз? Боже, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа ми молимося за Петю зараз, Господь. Рука його пошкоджена, але Ти Бог, який зрощує кістки. Ти відновляєш, Господь, цілісність людського організму. І сьогодні ми в ім'я Ісуса молимо. Торкнися Петі і його руки. Даруй йому найшвидше одужання. І нехай, Господь, і ця подія послужить для Твоєї слави, наш Царе Бог. Амінь. Амінь. Another thing, Jesus did something to illustrate a principle. Ще одна річ, що робив Ісус. Проілюструвати принципи, які він викладав. Okay, so some of it was an illustration. Щось із його діл було ілюстрацією. Another thing he did on the Sabbath, що він робив у суботу. Show to the people that he was not an ordinary man, he was the son of God. Він показував людям, що він не просто звичайна людина, а він син Божий. Okay, so there were special things Jesus did. Особливі речі, які Ісус робив. But, але ж I was told as a young man,
Мені, коли я ще був молодим, розказували. Jesus broke one of the Ten Commandments. Ісус порушив одну з 10 заповідей. He kept 9 commandments. 9 виконував. But keeping the Lord's day holy, he broke it. В плані освячення Дня Господнього він це порушував. Anybody believe that here? Хто-небудь у таке вірить? I don't believe that. Я в таке не вірю. I do not believe that Jesus. Я не вірю, що Ісус порушив тези заповіді. Абсолютно. Okay. There is an overwhelming emphasis on the seventh day principle. Є дуже сильний акцент, зроблений на принцип сьомого дня. By which God heaps blessings on us. Бог вивалює благословення за благословеннями. Or if we don't obey, або якщо ми не слухаємося, devastation after тоді devastation. Він несе спустошення за спустошенням. 70 years of captivity. 70 років полону. Це було покарання. The seventh day principle is one of the strongest in scripture. Один із самих сильних у Святому Письмі. And it almost seems like God is telling us. І таке враження, як наче Бог нам говорить. If you give me one hour, якщо ти physical, emotional, mental, одну годину фізичного, емоційного, духовного відпочинку і поклоніння, I give you one hour of holiness. Я дам тобі одну годину святості. You want 2 hours of holiness? Хочеш 2 години святості? Give me 2 hours of separation from your worldly involvement. Дай мені 2 години відокремлення від твоєї світської зайнятості. God wants you. Бог хоче, щоб ти. He wants you. Your inner you. Ти, твоє внутрішнє я, належало йому. Jesus said, поклонялося в Дусі і істині, каже Ісус. Unfortunately, I've seen many pastors. На жаль, я бачив багато пасторів, who forgot about this principle. Які забували цей принцип. And they burned out. Вони знали його і вигорали. Some became sick. Хтось захворів. Хтось кинув служіння. Хтось іммігрував до Америки. І хтось із вас думає, так не така ж погана ідея. Так, так, так. Знаєте? Америка – це вавилонський полон. Ви можете тут займатися духовною працею. А можете поїхати в Америку. І не займатися духовною працею. Служити дияволу. В чому полягав вавилонський полон? От, якщо чесно говорити, в Америці в фізичному плані набагато більше гарного, ніж тут, в Україні. Але все одно духовне покарання. Не для кожного, але для людей, які тут займаються духовною працею. І вони вигорають. І уїжджають в Америку. І це покарання від Бога. Давним-давно було вавилонський полон. А Вавилон був кращий від Єрусалиму чи ні? Набагато кращий. Набагато більший. Набагато більше красивих садів, будівель. Самі різні красиві речі. І чим був Вавилонський полон? Покаранням. Покаранням. Те саме і для людей, які вигорають тут. Ті, з якими я говорив, побожні брати, гарні брати, але вони не слідували принципу сьомого дня і пішли до полону. Мене питали про мою фізичну силу, енергію, радість. Все, що я можу сказати, це дар Божий. Але я обережно керую своїм днем відпочинку.
Я був фермером. В мене були оросительні системи. Кажу, Боже, я сьогодні в церкву не можу. Вода ж то не зупиняється. Вона тече, мені ж треба займатися орошенням. Я займався своєю водою. Все поламалося. Все розвалилося. Пройшов тиждень. А я ще досі не полив свої поля. Кажу, добре, Боже, схоже, я зрозумів. Я більше ніколи такого не робив знову. Одного разу я працював на заводі. Потім працював на другому заводі. Одночасно з цим. 8 годин на одному заводі, 8 годин на другому заводі. І ще й робота, часткова зайнятість була. Все за один день. Все за один день. Один завод закривається о 4-й годині. Я стою біля дверей. І я перший, хто вискакує. Сідаю в машину. Проїжджаю 1 кілометр. Другий завод зміну починає о 4-й годині. І я останній, хто заходив туди. А потім мене викликали до офісу. Авраам, а це незаконно у Канаді. Працювати одночасно на 2 заводах. Обидва заводи хотіли, щоб я на них працював. Вони не хотіли, щоб я припиняв роботу. На одному заводі я кидав мішки з добривом. 27-кілограмові мішки. 8 мішків на хвилину. На другому заводі це був завод скляних виробів. Там скло плавили, здоровенні печі такі. Ну, інколи щось ламається. Ну, треба ж, чоловік же ж позмітав скло. А коли ти позмітав усе, ти просто сидиш і чекаєш, поки ще скло наб'ється, тоді знову позамітаєш. І от той завод, там мішки кидати треба, на другому розслабляєшся. Один завод, праця взимку. Кидаєш мішки на вулиці. Ми працювали там 6 днів на тиждень. І 7-й день відпочивали. На скляному заводі працювали 7 днів на тиждень. І відпочивали на 8-й день. І от тепер мені треба робити вибір. І здогадайтеся, який вибір я зробив. Один отакий на вулиці, 6 днів. А один отакий біля гарячої печі, 7 днів. А потім відпочивати. Але, на щастя, у мене гарна книжка була. І я знаю, що каже ця книжка. І знаєте що? Мені навіть молитися не прийшлося. І думати не прийшлося. Все, що треба було, це відкрити книжку. І сказати, так, Боже, я проявлю тобі послух. І саме це я зробив. Я кинув роботу на склозаводі. Менеджер був незадоволений. І я працював на заводі, який випускав добрива. Вам теж треба робити вибір. Вам треба навчитися керувати своїм часом і вирішити, що ви хочете. Щоб Бог наповнив вас своєю життєвою силою.
Біблія каже, що для пасторів неділя не є днем відпочинку. Для тих із вас, хто працює, це важко. Плюс проповідь, плюс таке і інше в неділю. Тому треба виділити особливий час для себе, для сім'ї, для дітей. І ви можете це зробити. Може в неділю ввечері, може понеділок ввечері знову. І створити особливий час для сім'ї, щоб відпочити, отримати насолоду один від одного і від Бога. Життя не завжди досконале. Лікарям треба працювати в неділю. Мова не за те, щоб дотримуватися шабату в один день. Мова про принцип. Якщо ти працюєш у неділю, хай у тебе вихідний буде у вівторок чи в четвер, якщо ти у змінах. Ви ж Божі управителі. І Бог розраховує на те, що ви будете займатися плануванням, організацією і слідувати Його системі. І сам Бог зробить вас святими. Він хоче дати вам святість. Він не хоче, щоб ви згоріли. Люди, які вигорають, вони просто упустили щось із тієї краси, яку їм хотів дати Бог. У Івана готовий мікрофон. І я хотів би, щоб зараз хтось прочитав Ісаїю, 58 розділ, 13 і 14 вірші. Прочитаємо російський переклад, потім український переклад. Хто буде читати? Ісаїя, 58 розділ, 13 і 14 вірші. І побачимо, що для нас хоче зробити Бог, якщо тільки ми йому час дамо. Ісаїя 58, 13 і 14 вірші, російський переклад, потім буде український переклад. Так, «Если ты удержишь ногу твою ради субботы от исполнения прихотей твоих во святой день мой, и будешь называть субботу отрадою, святым днем Господним, чествуемым, и почтишь ее тем, что не будешь заниматься обычными твоими делами, угождать твои прихоти и пустословить, то будешь иметь радость в Господе, и я возведу тебя на высоты земли и дам вкусить тебе наследие Иакова, отца твоего, уста Господни изрекли это». То український переклад прочитає. «Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю, днем Господнім святим та шанованим, і її пошануєш, не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш та не будеш казати даремні слова, тоді в Господі розкошувати ти будеш, і Він посадовить тебе на висотах землі та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька твого, бо уста Господні сказали оце». Амінь. Дякуємо. Якщо у вас Біблії відкриті, продовжуйте дивитися на ці вірші. Це не є якоюсь законницькою діяльністю. Це не те, що не можу сьогодні працювати. Ну, подивіться, що тут написано. Якщо ти ставитимешся до шабату, як до чогось священного, особливого, і ти не будеш переслідувати власних інтересів, якщо ти будеш цінувати мій святий день, якщо ти будеш його шанувати, і ось іще одне, я знаю, що багато християнських лідерів просто зневажають цим.
Вони не в плані не подорожування. Є християнські лідери, кажуть, ну, я не працюю в неділю. Я там полечу в Америку чи то в Індію. Не про це мова йдеться. Тут сказано, не працювати, не мати пустих розмов. Інший переклад каже, якщо твій радісний інтерес у цьому, щоб сфокусуватися на Бозі, на духовних речах, не на тому, що ти хочеш робити фізично. Це все в 13-му вірші. І 13-й вірш говорить не за законництво. Він говорить про те, що ти реально хочеш робити в сьомий день. Що ти хочеш робити в сьомий день? Що у тебе на серці лежить? А потім 14-й вірш іде. 13-й каже, якщо ти поклоняєшся у дусі істині, як запропоновано, тоді ти знайдеш радість. Хто хоче мати радість? Знаєте, як її купити? Ось тут написано, як купити. Хочеш мати радість? Мало радості тобі? Ось воно. Ось де ти можеш його взяти. І тоді ти знайдеш радість. Радість, яка приходить від служіння мені. Ви отримаєте фізичну радість, духовну радість, а потім ще щось. Після того, як у вас є Божа радість, Бог для вас зробить щось особливе. Він зробить так, що ви будете вшановані. В старому перекладі сказано, ви будете ходити по вершинах гір, як цари. У цьому перекладі сказано, вас будуть шанувати по всьому світові. І ви будете насолоджуватися тією землею, що я вам дав, тим місцем, що я вам дав. Я це пережив. Я був у Сибіру. Є там таке місто, Красноярськ називається. Длинне таке місто. В низині біля нього протікає величезна ріка. І саме місто розтягнуте вздовж ріки. Я там був на велосипеді. На другому березі річки. На вершині гори. В точності, як тут написано. Я просто насолоджуюся. Ой. Красиві хмари, слава Богу, я відпочиваю. А потім я подивився вниз і побачив Красноярськ. І там ціла ковдра жовтого повітря, яка висіла над Красноярськом. І всі оті бідні людішки дихають оцим жовтим повітрям з вантажівок, з брудних поїздів, з брудних заводів. Я сказав, Ісус, алелуя! Я не там внизу! Я тут, на горі! О, це просто чудово! Але вибір за вами. Згоріти на одному боці. Або насолоджуватися Божою приємністю, як цар, над цими людьми. І свіжістю, з радістю. Тому зараз ми з вами знову будемо розбиватися на групи, брати планшети, і ви в групах, ми вас попросимо, в групах ваших, обговорити разом. От як ви можете допомогти один одному, щоб у вас на тиждень був один святий день?
і якщо це не може бути один цілий день, хай буде дві половинки. Попрацюйте над цим, обговоріть. Зараз берете планшети, маркери, розсідаєтеся по своїм групам.